330 пунктів незламності створено на території Чернігівської області станом на жовтень 2023 року. Про це під час брифінгу повідомив директор Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської ОВА Сергій Болдирев. Створено 330 пунктів незламності, 283 – органами влади і самоврядування, 43 – Державної служби з надзвичайних ситуацій, 4 – Укрзалізниці. Крім того, це дуже приємно, в минулому році ми спостерігали, а в цьому це збільшення набагато і в рази, 173 об'єкти долучились до цього за своєї власної ініціативи і за свій власний кошт. Це 16 супермаркетів, 59 відділень банків, 86 аптек, 12 АЗС. Загалом під час брифінгу Сергій Болдирєв зазначив, що цьогоріч пункти незламності матимуть такий самий функціонал, як це було під час зими 2022-2023 років. Тобто основним їх завданням залишається надання громадянам можливості заживити портативні пристрої і отримати доступ до інтернету, а також забезпечити людей теплом. Пункт незламності – це об'єкт, на якому має бути автономне джерело електропостачання, запаси пального, обігрівачі, засоби для елементарні для підігріву води, тобто чайники, чай, кава, цукор, одноразовий посуд. Що дуже важливо, можливість підключення до інтернету, можливість підзарядити мобільний телефон. По нашим розрахункам, щоб в області місяць функціонували ці пункти, потрібно пального 3 тонни дизеля, 3 тонни бензина. Все буде залежати від ситуації і наскільки вона критична, і скільки населення буде можливо потерпати від злочинних дій Російської Федерації. Ми маємо передбачити найгірші сценарії розвитку подій. Також під час брифінгу директор Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської ОВА зазначив, що місцеві підрозділи ДСНС готові за потреби розгорнути 13 мобільних пунктів незламності.